Мобільний додаток «Твоє місто» за місяць запустять у Краматорську. Над проєктом працюють студенти Донецького національного медичного університету. На його створення виграли грант від ЮНІСЕФ та уряду Японії за програмою «Апшифт». Свої напрацювання показали журналістам Суспільного. Це логотип мобільного додатку «Твоє місто». Над ним студенти з Краматорська працюють 2 місяці. Наразі розробили дизайн. У додатку 14 розділів із інформацією про гранти, тренінги, міські події, сервіси для пошуку волонтерів. Для самих активних, оскільки у нас цільова аудиторія – це проактивний прошарок населення, у нас є окрема вкладка, яку ми назвали «Где поволонтерить». Тут, с двух сторон можно рассмотреть вот эту вкладку. Если, допустим, какая-то общественная организация грандиозное событие какое-то делает, вместо того, чтобы бегать искать просто где-то волонтеров, ребята, которые зарегистрированы, могут там у себя поставить плюсик. Вот, собственно, вот этот вот плюсик на подачу непосредственно какого-то мероприятия, если вы сами его записываете, что-то организовываете, либо же просто переходите на страничку этого мероприятия, там как-то уже коммуницируете с организаторами. Для простых жителей это даст возможность людям легко и просто найти для себя какое-то подходящее мероприятие, на которое можно пойти, различные стажировки, гранты, программы, обратиться с какой-то проблемой, которую они видят, найти единомышленников, создать такой чат-комнату, в якому вони можуть цю проблему вирішити. Для створення додатку студенти виграли грант на 48 тисяч гривень за програмою для молоді «Апшифт». Проєкт хлопців – один з 5 переможців, що відібрали із понад 80 заявок у Краматорську. Проєкт «Апшифт» реалізується в 22 країнах нашого світу і нарешті він є в Україні. Реалізується він громадською організацією «Фонд професійний розвиток Харкова» за підтримки уряду Японії саме в Краматорську. І це є глобальною ініціативою, глобальний проєкт ЮНІСЕФ. На меті у «Апшифта» взагалі розвиток компетенції, навичок майбутнього. І це такий, знаєте, певний степ-бай-степ, коли молодь вчиться спілкуватися з владою, з бізнесом, зі ЗМІ, тому що це певні партнерські відносини. Додаток «Твоє місто» має об'єднати молодь Краматорська, каже менторка проєкту Аліна. Буде база громадських організацій, база волонтерів, це буде чат-комната, де ми можемо спілкуватися і вирішувати спільно проблеми, які виникають в місті. Ну і взагалі цей мобільний додаток буде допомагати молоді дізнаватись про усі новини, стажування, навчання, грантова діяльність. Тобто це все, що цікаво молоді, і саме важливе, що громадські організації можуть додавати свої новини, а молодь може їх вивчати і долучатися. Уже є сектор такої общественної організації, хто займається моніторингом всіх мероприятий. Собственно, як ми і знайшли цей «Апшифт». І, поначалу будемо наповнювати самі. По поводу монетизації, ізначально ми хочемо на встроєна реклама з Фейсбука, або ще откуда-то, на підтримання самого приложення. А в дальнейшем, якщо все це добре буде у нас виходити, я думаю, знайдуться єдиномисленники, які нас підтримують. Запустити додаток автори обіцяють з 26 лютого. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.